Да нормально, давай, берем, давай. Вот это мне нравится самое больше. Всем привет! Зараз ми розповімо. Зараз ми розповімо, що таке Шахтар Клаб і чому вам варто бути з нами. Шахтар Клаб – унікальний для українського футболу сервіс. Він дозволить болельщикам із різних країн світу краще узнати, чим живе Шахтар. Залишайтеся з нами на зв'язку. Завдяки ексклюзивному контенту – це інтерв'ю, документальні фільми, реаліті, а надо там, это, точка. Це інтерв'ю, документальні фільми, реаліті, розважальні та пізнавальні шоу про Шахтар і футбол. Повний контакт. Общайтесь с нами на специальных вебинарах и получайте ответы на вопросы, которые интересуют именно вас. Лайв-трансляции та хайлайты. Стежьте за матчами Шахтаря, будь де и повсякчас. Бета-версия Шахтар Клаб уже доступна. Это бесплатное использование всех функций в течение 30 дней. Шукайте Шахтар Клаб в App Store та Google Play и долучайтесь до Шахтаря. End of slideshow, click to exit. Yeah. Yeah, yeah, yeah.